Шановні колеги, вельмишановний пане спікере, передусім дозвольте висловити від імені Верховної Ради України безмежну вдячність латвійському народу, парламенту Латвії і вам особисто за тверду і незмінну підтримку суверенітету, незалежності та територіальної цілісності України. Між нашими державами традиційно завжди були дружні відносини, а з 2014 року, з початком російської збройної агресії, вони стали ще міцнішими. Латвія знаходиться серед лідерів у підтримці України, активно і послідовно виступає за членство України в Європейському Союзі і НАТО. Парламент Латвії визнав Російську Федерацію державою спонсором тероризму, а злочини, які вона чинить в Україні, цілеспрямованим геноцидом українського народу. Ми дуже вдячні Латвії за надання прихистку підтримки українців, які через війну змушені були залишити свої домівки, а також за лікування і реабілітацію поранених захисників і захисниць України. Стоячи пліч-опліч з нами, ваша держава продовжує надавати Україні вкрай необхідну військову підтримку, включно з військовою технікою, зброєю, боєприпасами, наметами, зимовим одягом та взуттям, військовим спорядженням та амуніцією. Ми безмежно вдячні дружній Латвії за вагому підтримку та допомогу і пишаємось, що маємо таких надійних друзів. Шановні народні депутати України, до слова запрошується спікер Сейми Латвійської Республіки пан Едвардс Смілтенс. Шановний пані голово Верховної Ради України, шановні депутати. Героїчні народи України, браття та сестри українці. Для мене велика честь сьогодні звернутися до вас від імені Сейму Латвії. До усього латвійського народу, у цей складний час, коли Україна бореться за весь цивілізований світ, як і протистоїть російській агресії, ми, латиші, разом з вами. Вже 14 лютого минулого року о 12 годині я мав честь брати участь у піднятті прапору України в Різі, що стало початком тижня підтримки України. Наступного ранку прапори України майорили по всій Латвії. Для нас війна почалась ще у 2014 році, і ми безперервно підтримуємо вас з цього часу. Слід визнати, що, можливо, у цей історичний момент сторіччя саме зараз, нарешті, по-справжньому розпадається Радянський Союз. Він занепадає у нас на очах, на полі бою України та в наших серцях, геополітично та серед людей. Він руйнується у символічний час сторіччя з моменту створення Радянського Союзу, як і кровожерливий російський диктатор замислив оживити у більш жорсткі форми, відкривши ворота пекла в Україні. Зачинити ці ворота спільними зусиллями є обов'язком усього цивілізованого світу.
Шановні українці, своїм героїзмом ви здійснили неможливе. Справжнє ви дродження. Я як на полі бою, так і посилаючи настільки потужний поштовх сміливості та рішучості, що він досяг кожного куточку вільного світу, досяг серцев мільярдів людей. Він розвіяв туман ілюзії та здійсняв набачену до цього хвилю солідарності на співпраці людей та нагадав нашим народам про саме цінне, про саме головне, про нашу свободу, незалежність та демократію. У боротьбі за ці цінності ви визначили чітку лінію фронту, виступивши проти найбільшого зла, яке спалахнуло у 21-му сторіччі путінської Росії. Режиму, який наскрізь насичений нацизмом і злом, який не здатний більше нічого свартувати, як тільки руйнувати цінності, знищувати, грабувати, вбивати, гвалтувати та поневолювати. Режиму, який очевидно перетворився на терористичну організацію, яка з азартом підриває переповнені залишничні станції, магазини, житлові будинки в індустріальних масштабах. Ця ваша сила дозволила нам у себе вдома зробити те, що кладлося роками та великими кроками піти геть від імперіалістичного впливу сусіда, від темного тягаря минулого та ліквідувати символи окупації. Отримавши справжню свободу та дозволивши обій націся заради підтримку України. Тому особливо хочу підкреслити надзвичайно широку солідарність та залучення наших людей. Кожен день з Латвії надсилаються вантажі допомоги. Чи це точно демонструє, що мова йде не лише про політику чи міжнародні відносини? Мова йде про дещо набагато суттєвіше, про те, що йде від сердець людей, від самих основ людяності. Про хлібні спільні цінності, про те, що ми добре усвідомлюємо, що є добро, що є зло, де правда, а де брехня. І людям в Латвії це добре відомо. «23 лютого о 17-го годині, день до початку повномасштабного вторгнення Росії, ви отримали перший вантаж військової допомоги від Латвії – «Стінгери», які стали вирішальними для оборони Києва. Східно розрахунків річного валового продукту на сьогоднішній день ми серед світових лідерів надання військової допомоги.
Від початку російської військової агресії жителі Латвії пожертвували мільйони євро підтримки, які продовжують надходити і зараз. Дорогі друзі, а завтра кількість доставлених твіттер-конвоєм пожертвованих авто досягне тисячі. Наші люди пишаються, що допомагають вам та як тут, так і тим, що намагаються хоч трохи створити відчуття дому для тих українців, які через війну були вимушені покинути свої домівки та знайти прихоток на нашій землі. Саме тому я звертаюся до вас українською мовою. Я звертаюсь до вас українською мовою, засвідчивши повагу вашої нації та мови, а також тим українцям, які у Латвії з перших днів завзято вивчають латишську мову і вже звертаються до мене «лабдін», що означає «доброго дня». Латвія непохідно виступає за міжнародну ізоляцію Росії, посилення санкцій та притягнення Росії до відповідальності. Є абсолютно необхідним визначення юридичних меж для покарання російських військових злочинців, конфіскація та використання заморожених коштів російських олігархів у відбудові України є абсолютно необхідним не дозволити Росію відновити свої військові можливості, не допустити повторення історії та нову агресію. Шановні колеги, обов'язком усього цивілізованого світу є доказати, що у світі має панувати сила права, а не право на силу. Не право на силу, а сила права. Щоб зло не наважилось ожити. В липні Латвія стала першою державою, яка подала заяву до Міжнародного суду ООН на отримання статусу третьої сторони у процесі «Україна проти Росії». Ми серед тих, хто потужно підтримує ідею щодо створення трибуналу над російською агресією. Президент Егілс Левіц, президент Латвії, запропонував проводити його у Ризі. Зло не може залишитися непокараним. 11 серпня минулого року Сейм Латвії визнав Росію країною, яка підтримує тероризм. Ми послідовно виступаємо за інтеграцію України до ЄС та НАТО. Ми не сумніваємося щодо приналежності України до Альянсу Євроатлантичних країн.
Ми радіємо кожному вашому досягненню та оплакуємо кожного вашого захиблого як власну трату. Саме так проявляється справжнє братство. Дорогі друзі, ми не просто бачимо, ми відчуваємо, ми не просто знаємо, ми розуміємо. Тому що пережили це як нація у власній історії. Це код нашої нації, як і у нас в крові, тому що ми також вибороли свою вільну державу кров'ю та через біль. Латвія буде продовжувати, надавати політичну, військову, фінансову, гуманітарну підтримку та підтримку людей України. Незалежно від того, як довго це буде потрібно і скільки це коштуватиме, ми з нашими партнерами в один чіткий та рішучий голос скажемо: «Ми не твомімося». Хочу ще раз зазвідчити повну підтримку та солідарність Латвії, Україну та її людям. Ця підтримка непохідна. Я знаю, що поруч з прапорами країн Європи майоритимний прапор незалежної та процвітаючої України, який вже став глобальним символом свободи та сміливості. Шановні українці, ви вже заслужили своє місце у Європі, яка завдяки вам буде вільна, сильна, єдина, безпечна та процвітаюча. Дорогі друзі українці, ми будемо допомагати вам усім, чим зможемо. Латвія разом з Україною, разом ми переможемо. За свободу, незалежність і демократію. Слава Україні! Дуже дякую, шановні друзі, Україна, понад усе. Шановний пане спікере, я не так досконало володію мовою латвійською, але хочу сказати вам від імені цього парламенту «Палдіес», дякую.
А також беру на себе зобов'язання вивчити набагато більше, ніж Лабдієс і Лабвакар. Шановні колеги, давайте ще раз подякуємо вельмишановному пану спікеру і латвійській делегації за участь у пленарному засіданні та за беззастережну підтримку України і солідарність з українським народом.